400 школярів з міста та області починається з загальної репетиції. Постановка голосу та дихання налаштовує учнів на музичні заняття. У таборі навчаються діти, які відвідують музичні школи, та ті, які не мають музичної освіти. Музичні педагоги з Києва навчають дітей грі на музичних інструментах та вокалу. Є діти, у яких є певна музична освіта, і для того, щоб вони були всі в однакових умовах, їх поділили на групи, і тим дітям, які мають попередню музичну освіту, запропонували опанувати інший інструмент. Завдання педагогів – навчити дітей віком від 11 до 16 років гри на музичних інструментах та співати пісень чотирма мовами. На це діти мають 5 днів. Це можливо, запевняють педагоги, адже вони використовують особливий метод навчання. Констанція Фортунато, диригент США, саме вона створила проект Music Camp. Запевняє, що кожна дитина унікальна та має нерозкриті музичні здібності. Ми віримо, що у всіх дітей є музика всередині. Отже, коли я дивлюся на дитину, я не питаю себе, чи вона музикальна. Питання, яке я задаю собі, звучить так: як саме вона музикальна, яким шляхом вона навчається. І це вже моя відповідальність – знайти той шлях, який вона буде розуміти, як вона буде навчатися. Гітара, віолончель, скрипка, золоті дзвіночки або навіть хенд-чаймс – усі ці інструменти діти опановують з досвідченими педагогами. Фахом я професійна піаністка. Колись я була також дитина в мюзикемпі, коли мені було 11. Я не знав ноти, тепер я знаю, що, ну, які це ноти. І не знав навіть, що таке хенд-чаймс. У мюзик-кемпі мають можливість займатися і дітки з особливими потребами. Звітний концерт понад 200 учнів музичного табору спільно з симфонічним оркестром відбудеться у Житомирському академічному українсько-драматичному театрі 2 вересня о 16-й годині. Олександра Давидова, Олег Шевчук, телеканал СК1.